Нещодавно створена управляюча компанія ТОВ «Міський житловий центр» почала працювати ще 1 жовтня. Однак безпосередня робота над першими об'єктами розпочалася ще раніше. За дорученням Володимира Мельника, МЖЦ став головним підрядником ремонтних робіт у дитячій поліклініці по вулиці Київській, 164. Шкода, що Володимир Олександрович не міг на сьогодні спільно з нами в День Святого Миколая відкривати цю лікарню. Але якби не Володимир Олександрович, напевно, ми її ще не зробили. Завдячуючи тому, що і депутатський корпус долучився до цього, ми всі затвердили в титульному списку додатково цей об'єкт. І працювали плідно всі разом, тому що меблі дуже багато партія регіонів, депутати партії регіонів зробили. Ми, товариство «Міський житловий центр», провели всі роботи. І дійсно, дитяча поліклініка вийшла дуже красива. Запуску опалювання було надано першочергове значення. Зараз тепло надходить до кожної обухівської домівки. Нині проводяться ремонтні роботи в під'їздах та частково ремонтують покрівлі тих житлових будинків, від мешканців яких надійшли заявки. В найближчому майбутньому заплановано. Це про обстеження вентиляційних каналів, про обстеження квартир в цілому, по перепланування, по всім-всім конструктивам наших квартир. Проводить його наш інженер, колодяжний Микола Іванович. Робота управляючої компанії заключається в тому, щоб перевіряти рівень та обсяг послуг, які надаються. На жаль, не всі підрядники звикли до того, що їхня робота контролюється, що їх критикують та роблять зауваження. В зв'язку з тим, що незадовільно на протязі 2 місяців надавала послугу з технічного обслуговування ОКП «Мій дім», цю послугу ми вже надаємо самі. Тобто ми в нашу диспетчерську службу забрали цю послугу, тому що було дуже багато непорозумінь, дуже багато заявок повторювалися. Таких проблем по мікрорайону ВІП-центр, який обслуговує центр і лікарня, не було. Тому це підприємство поки надає технічні обслуговування самостійно, а ми оплачуємо йому за цю надану послугу. Любов Іванівна відзначає, що теперішній трудовий колектив МЖЦ напружено та сумлінно працює. Вона привітала підлеглих з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Побажала злагоди і достатку їхнім сім'ям та вчасної виплати заробітної плати, яка залежить від того, наскільки вчасно ми з вами будемо сплачувати рахунки за комунальні послуги. Привітала Любов Іванівна і всіх жителів Обухова. Хочу вас привітати всіх з нашими святами, які до нас прийдуть зовсім-зовсім скоро. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всім вам, вашим сім'ям щастя, здоров'я, благополуччя, радості і всього того, що ви самі собі побажаєте. І дуже хочу, щоб у нас була плідна співпраця з нашим новим товариством «Міський житловий центр». Юлія Варламова, Андрій Гузів, студія «Барт».